стало дуже несподівано. Наразі гра вийшла результатом. Прокоментуй, будь ласка, гру сьогоднішню. Ну що коментувати? Проіграли гру. Я вважаю, що не заслужено. Все. Дуже сьогодні вийшла емоційна гра ще через суддівство, так дуже багато апелювали. От чому, власне, розкажіть, чим незадоволені в плані суддівства? Хто не задоволений? Було дуже багато емоцій у вас було. Ну, це ж емоції. Суддівство нормально відсудило гру. Да, десь можна було поторопити ігроків там в кінці. Ну, це зрозуміло, команда виграє, тягне час. Власне, яким чином намагалися виправити результат у першому таймі, групу покращити намагалися, яким чином? Хотіли додати більше агресії, більше флангових передач, щоб доводити штрафну площадку м'ячі. Ну, що говорю, оказується, можна і без ударів поворотом виграти матч. Який взагалі у вас не був план на гру, якщо так взяти перед початком матчу? План на гру? Ну, виграти сьогоднішню ігру. За счет чего вы имеете в виду? Ну, за счет контроля, за счет фланговых передач, я что-то говорил, за счет обострения,